Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Європейський Союз уже зараз говорить про підготовку чергового пакету санкцій проти Росії. За словами європейців, його необхідно прийняти до лютого 2023 року. 10-й пакет обмежень проти Росії буде включати попередньо наступні санкції. Перше – це обмеження проти експорту російських діамантів. Росія може втратити до свого бюджету в дохідній частині 4,5 мільярда євро. Друге – це обмеження проти продукції подвійного призначення, яке в подальшому може використовуватися російськими військами. Третє – це розширення санкційного списку осіб, які підтримують війну Росії проти України. Тут варто визначити, чи врешті туди буде включений патріарх Кирил, який відкрито називає війну Росії проти України священною і підтримує цю агресію. І четверте – це синхронізація білоруських та російських санкцій. Урсула фон дер Ляйн вже зазначала про те, що санкції будуть вводитись і проти тих країн, які підтримують відповідну війну. І в даному випадку мова йде про Іран, який постачає Росії безпілотні літальні апарати, які у подальшому направляються на об'єкти критичної, енергетичної та соціальної інфраструктури української держави. Які ж причини прийняття такого пакету санкцій? Вони, в принципі, не змінні, але коротко можна їх знову ж таки зазначити. Перше – це обмеження коштів для режиму Путіна. Європейський Союз чітко розуміє, що будь-який дохід в бюджет Росії – це конвертація цих коштів у зброю, боєприпаси, мобілізованих, які у подальшому постачаються на війну Росії проти України. Тому були обмеження проти певних ресурсів, в тому числі нафти, з боку Європейського Союзу. І зараз хочеться вже Європейському Союзу здійснити обмеження проти експорту російських діамантів, щоб ще більше урізувати фінансову частину росіян. Друга причина, вона пов'язана із тим, що постійне розширення санкційного списку осіб, які підтримують відповідну агресію, воно пов'язане з тим, щоб економічно і фінансово переконувати більшу частину росіян не підтримувати війну Росії проти України. І, відповідно, якщо буде необхідно внести абсолютно усіх громадян Росії до санкційного пакету, Європейський Союз навіть тут зможе піти на такі кроки, якщо в Росії думають, що це неможливо. Абсолютно можлива історія. Таким чином відбувається ізоляційний, поглиблений процес Росії, яка буде поглинатися у ще більшу і більшу економічну кризу. І в даному випадку тут буде здійснюватися акцент, що коли, вибачте, їм не буде там що їсти в Росії, ми сподіваємося, що цей день буде наставати все ближче, їм точно не буде до якихось військових, як вони називають, операцій. А вони будуть переключені на внутрішні проблеми. Цьому, до речі, і пов'язана перша з другою причини. Третя причина, вона пов'язана з тим, що Росія постійно намагається здійснити обхід санкцій, створюючи якісь обхідні маневри. Європейський Союз і Сполучені Штати Америки дуже чітко за цим слідкують і, відповідно, проводять вторинні санкції, які будуть блокувати ці обмеження. І четверта причина – це нанесення економічних ударів по російським союзникам. Ну, наносити удари по Білорусі, незвичайно наносяться, але там такий ж самий незбіжний колапс, як і в Росії. А тут також буде здійснюватися акцент на Ірані, який постачає зброю Росії. Тобто, чим менше, знову ж таки, коштів буде мати Іран, тим менше зброї він зможе виробити і її постачати в Росії. Але, як ви пам'ятаєте, у попередньому відео я вже говорив, що, на жаль, оцей союз Ірану і Росії в даному випадку
дозволяє задовільняти фінансові потреби як росіян, так і іранців. Проте Європейський Союз має такий задум по економічному обмеженню іранської сторони. Що може знову ж таки завадити прийняттю 10-го пакету санкцій? Ви правильно зрозуміли, це Угорщина. Орбан завжди говорив ще раніше про те, що не потрібно приймати чергові пакети санкцій проти Росії, їх і так достатньо. Загалом Україні потрібно сідати за стіл переговорів з Росією. Ну і оця вся кремлівська методичка. І в даному випадку Європейський Союз ще не зміг винайти механізму, як подолати ось це право вето щодо Угорщини. Тобто ще не був розроблений механізм, який би, до прикладу, дозволяв би більшістю країн Європейського Союзу голосувати за ті чи інші санкційні обмеження. Питання одностайності залишається, і зараз вже говорять про те, що Угорщина виступає проти певних прізвищ, які хочуть внести в санкційний список осіб. І чи буде загалом прийнятий цей пакет у лютому 2023 році чи раніше, ми будемо слідкувати і, знову ж таки, інформувати вас. Це все, що я хотів зазначити з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube-канал Independent Politics, ставити вподобайки цьому відео, коментувати його і ділитись ним зі своїми друзями. Слава нашим Збройним Силам України! Вічна пам'ять полеглим воїнам за нашу державу! Слава Україні! Все буде наша держава. Хай щастить вам!